коли працюєш незаконно, втрачаєш чимало соціальних гарантій. Без відповідних документів у різних секторах місцевої економіки донедавна трудилися майже 30 працівників. Такий результат роботи інспекторів із управління праці. Загалом було перевірено роботу понад 500 суб'єктів підприємницької діяльності. Рейдовою робочою групою за період з січня по травень місяць включно обстежено такі торгові, таких суб'єктів, де здійснюється діяльність торгової мережі, зокрема оптова торгівна, магазини, роздрібна, заклади харчування, кафе, ресторани, їдальні, надання послуг, і ательє, станції технічного обслуговування, перукарні, стоматологічні кабінети та багато інших. Профілактичні рейди робочих груп також дають позитивні результати. Зокрема, з початку року суб'єкти підприємницької діяльності додатково оформили майже 40 працівників. Відтак, в галузевому управлінні приділяють значну увагу роз'ясненням серед роботодавців щодо офіційного працевлаштування. Крім того, інспектори праці відповідно до постанови 295 вже було внесено 3 приписи, складено 2 протоколи про адмінправопорушення, внесено 2 постанови про накладення штрафу. І вже як результат сплачено штрафні санкції в розмірі мінімальної заробітної плати до бюджету міста Івано-Франківська. Ми тільки починаємо. Щороку кількість суб'єктів підприємницької діяльності в Івано-Франківську зростає, констатують в галузевому управлінні. Відповідно, збільшується і кількість найманих працівників. Оксана Семко, Мирон Василик, новини на Вежі.